Кабмін одобрив корпоратизацію «Укренерго». Кабінет міністрів України ухвалив рішення зробити державне підприємство «Укренерго» приватним акціонерним товариством. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів України на засіданні 22 листопада, передає Інтерфакс Україна. Відповідно до нього, весь майновий комплекс, що знаходиться на балансі компанії, закріплюється за акціонерним товариством і не підлягають відчуженню. Перетворення «Укренерго» має бути здійснено у двотижневий термін після прийняття цього розпорядження Кабміном. Те, до чого «Укренерго» повільно йшло з 2008 року і швидко бігло останній рік, нарешті стало реальністю. Сьогодні уряд прийняв рішення про корпоратизацію «Укренерго» шляхом перетворення його в закрите акціонерне товариство зі 100 акцій у державній власності, прокоментував рішення Кабміну глава компанії Всеволод Ковальчук на своїй Facebook-сторінці. Він також зазначив, що дане рішення дало старт корпоратизації компанії, яка є однією з двох ключових передумов сертифікації оператора системи передачі, разом з анбандлінгом по власності, передача Енергоатому і Укргідроенерго від Міненерговугілля до іншого центрального органу виконавчої влади. За словами Ковальчука, найближчим часом на Укренерго очікує інвентаризація майна, оцінка вартості цілісного майнового комплексу компанії і випуск акцій з передачею їх в держвласність. При цьому глава компанії зазначив, що перетворення в ПрАТ на відміну від публічного АТ означає неможливість купівлі-продажу акцій товариства на фондовій біржі. Нагадаємо, що підписаний у середині вересня 2017 року міністром енергетики та вугільної промисловості Ігорем Насаликом новий статут «Укренерго» передбачає створення в компанії наглядової ради у складі 7 членів, з яких 4 – незалежні. Наглядову раду планують сформувати з кандидатів з різною компетенцією для забезпечення максимально різноманітного досвіду і професійних навичок. При наявності двох кандидатур з однаковою компетенцією і навичками перевагу буде надано кандидату з досвідом роботи в компаніях, системних операторів передачі електроенергії з ЕНЦОЯ. Укренерго здійснює експлуатацію магістральних і міждержавних ліній електропередачі, а також централізовану диспетчеризацію об'єднаної енергосистеми країни. НЕК є державним підприємством, перебуває в підпорядкуванні Міністерства енергетики та вугільної промисловості. За матеріалами сайту news.gr.com.